Привіт усім! З вами передача «Екопатрулі», я Тетяна Лампіка. Ми продовжуємо цикл передач, присвячений впливу війни на навколишнє природне середовище. Сьогодні ми з вами поговоримо про стан водойм. На жаль, на території Зеленодольської громади продовжуються активні бойові дії. Ми не можемо перевірити стан водойм та флори та фауни, але ми запитаємо місцевих. Саме вони нам розкажуть, що відбувається зараз. Тут у Зеленодольську є місцеве технічне водосховище Криворізької ТЕС. Із території окупованої Херсонщини летять артснаряди саме через цю водойму. На даний час у нас дуже часто обстрілюється наше водосховище, в якому дуже багато різноманітних сортів риб. Як вони відчувають себе, поки що сказати не можу, тому що ми намагаємося уникати відвідування нашого водоймища, тому що постійно обстрілюється ця територія. Поруч вже Каховське водосховище. Тут є рибозаводи. У межах Херсонщини розводили товстолоба, білого амура, сазана. Загалом у водосховищі до війни було майже 50 видів риби та 150 видів зоопланктону. Наразі спеціалісти Державного агентства рибного господарства контролювати ситуацію тут не можуть. Що стосується Каховського водоймища, воно зараз цвіте. Воно зараз дуже-дуже зелене, і воно Каховське водосховище іменно нашої території, воно там не дуже відчуває обстрілів, тому що їх майже там немає. Там страждають більше населення. Чому вже у липні зазеленіло Каховське водосховище? Запитуємо у гідробіолога та іхтіолога Олега Маринкова. Це накопичення зайвої азоту, фосфору, який потрапляє там з добрив, з пральних порошків, з миючих засобів, накопичується. І підвищена температура води в літній період і мала проточність. Через це ми маємо зелень у водосховищах. Це явище наразі ніяк не пов'язане з бойовими діями. Олег Маринков вже 17 років вивчає риб у прісних водоймах. Постійні обстріли можуть привести до суттєвого дисбалансу в водоймах, вважає вчений. Коли снаряди попадають до водойми та детонують, вони створюють взривну хвилю, яка негативно впливає на всю екосистему і глушує рибу. Риба може гинути, при цьому вона може тонути, і ми можемо її навіть не побачити, як вона потонула і знаходиться на дні, загибла риба. Інша може спливти і викинутись на берег. Нерозірвані снаряди також можуть здетонувати через деякий час, знову-таки зробивши негативний вплив на життя риби. Частина риби може бути просто оглушена хвилею взриву, але при цьому можуть бути деякі наслідки, наприклад, там розриви плавального міхура, можуть бути переломи кісток в риб. Також шуми, вибухи, вони негативно впливатимуть на відтворення риб, порушують нерестову кампанію. Це озеро Солоненьке на території Дніпровсько-Орільського заповідника. Відносно Зеленодольська весною тут було спокійно, і фахівці спостерігали за нерестилищем. Кожну весну ми тут спостерігаємо тисячні зграї того шляща, коропа, які заходять сюди на нерест. Цього року у нас нормально, суто кажучи, навіть ті вибухи, які відбувалися там в межах найближчої місцевості, коли прильоти ракет були, вони суттєвим чином не попливали, бо їх було порівняно небагато. Але якщо ми будемо вести мову про зону бойових дій, то там, по суті, нерест риб в багатьох водоймах був просто зірваний. Це, в свою чергу, якщо порахувати по спеціальних схемах оцінки рибного ущербу, то це теж будуть десятки, а то й сотні мільйонів гривень. Мова йде про те, що ми втратили значною мірою промисловий вилов, який буде через 5 років. Довести екозлочини, які вчинила Росія, і стягнути гроші за збитки – над цим зараз працюють в Держекоінспекції, в уряді і в парламенті. Наші фахівці об'єдналися, щоб залучити міжнародних експертів та підрахувати збитки. Російська агресія завдає шкоди не тільки водоймам та рибам, а й ґрунту, птахам, тваринам і, звісно, повітрю. В екоінспекції створено штаб збору доказів. Екозлочини Росії розглядатимуть відразу в міжнародних установах. Це буде світовий прецедент, пояснюють експерти, та наводять приклад Кувейту, якому вдалося стягнути гроші з Іраку за нанесення екозбитки за підпал нафтових свердловин під час війни у 90-му році. Тоді іракці підпалили майже 600 свердловин.
зруйнували нафтопроводи, насосні станції, нафтові термінали. Пожежі тривали кілька місяців. Була нанесена шкода і повітрю, і ґрунту, і водоймам, і тваринам. Екозбитки оцінили у суму 85 мільярдів доларів. Проте Кувейт зміг стягнути лише 5,6 мільярдів через недоказовість деяких злочинів. У більшості випадків позивач не зміг довести причинно-наслідкові зв'язки, тож Україна робить усе, щоб такого не сталося. Наразі розробляються нові методики підрахунку збитків і удосконалюються ті, що були. Вже восени в Україні запрацюють міжнародні експерти, впевнена Олена Криворучкіна, яка координує штаб екоінспекції. Масштабність екологічних злочинів, вона не знає аналогів у світі, абсолютно не знає. Ми говоримо про Ірак, Кувейт, і тоді позов Кувейту був на 85 мільярдів доларів, хоча збитки навколишньому середовищу, вони не зрівнянні з тими збитками, які ми маємо наразі. Ми розраховуємо на 100% відшкодування екологічних збитків, але для цього ми вивчаємо кейси Іраку, Кувейт, Коста-Ріка, Нікарагу, а саме для того, щоб мати уявлення, які помилки вони допустили, і уникнути цих помилок. Пані Олено, які це будуть міжнародні інституції? Це буде екологічний суд або щось інше? Може, якась комісія, яка була створена, коли Кувейт стягував гроші з Іраку? Ми співпрацюємо дуже з ЮНЕП, це підрозділ ООН з охорони навколишнього середовища. Ми співпрацюємо з ПРООН. А стосовно того, що буде за міжнародна інстанція, на сьогодні відомо вже чітко, що Міжнародний кримінальний суд екологічні позови розглядати не буде. Україні найбільше підходить компенсаційна комісія ООН. Нам не підходить варіант використання Ради безпеки ООН на сьогодні, тому що більшість голосів належить Росії. І це вже крах. Росія не буде свідчити сама проти себе. При ООН створюється екологічна незалежна моніторингова місія, щоб саме міжнародні представники фіксували у нас екозлочини. Ну а на місцях, в регіонах триває збір інформації. На Дніпропетровщині працюють комунальні моніторингові станції, розказує Олексій Ангурець. Вони фіксують стан повітря і віднедавна ще й забруднення річки. Датчики встановлені на Монастирському острові і фіксують 20 параметрів поверхневих вод в реальному часі. Наші фахівці бачать, що приходять зверху по течії. Проте Зеленодольськ, як і Запоріжжя, на півдні понизу. І стан їхніх водойм дніпровці не бачать. В річці Дніпро, на рівні міста Дніпра, ми не фіксували і не бачили якихось змін у воді, які б можна було пов'язати з військовими діями. Ми знаємо, що були пошкоджені деякі очисні споруди, але нижче за течією в Запорізькій області ми знаємо, що вони були пошкоджені і, наскільки я знаю, не були відновлені. Тобто забруднення Дніпра господарськими стоками, воно відбувається, напевно, відбувається і зараз, але це нижче за течією Дніпра. На Дніпропетровщині діє заборона на вихід на човнах на річку. Дозволено виходити лише патрульній поліції та рибоохороні. І сьогодні ми подивимося, що відбувається в акваторії Дніпровсько-Запорізького водосховища. Окрім нашого човна – нікого. На Дніпропетровщині заборонений навіть промисловий вилов риби. Побоюються виходити і браконьєри, розказує Василій Іванович. Дійсно, на період нереста було практично обмежене. Люди практично не виходять ні на удочку, ні промисла немає. Тобто на сьогоднішній день риба дається розмножитися. До війни було зарибнене Дніпровське водосховище, Каховка і Кам'янське водосховище. Поблизу міста Дніпра вода в річках ще не зазеленіла. Умови для риби комфортні. Кисню достатньо, кажуть в рибоохороні. По цих водойомах, ви бачите, тільки починає, тобто зелені вода дуже комфортно для риби, для всього, тобто цвітіння немає такого великого. Тобто на сьогоднішній день тільки каховка, яке цвітіння починається. Якщо ви бачите будь-які порушення зі сторони
невідомих осіб екологічного характеру. Якщо ви бачите негативний вплив війни на навколишнє природне середовище, будь ласка, повідомляйте в екологічний штаб Державної екологічної інспекції. Це можна зробити за електронною адресою. На цьому все. З вами була передача «Екопатруль». Бережіть себе і своїх близьких.